маємо ще раз переглянути відповідно готовність нашої медичної системи до нової хвилі коронавірусу, проаналізувати те, що ми можемо встигнути вже зараз з приводу, наприклад, кисне відведення і забезпечення там кожного ліжкомісця, які є у нас по планах. Друге питання щодо вакцинальної, тобто кампанії, так само, будь ласка, відвідайте ще раз, відповідно до того плану, який ми узгодили минулого тижня у п'ятницю, центри масової вакцинації, пункти вакцинації, проаналізуйте роботу мобільних бригад і, відповідно, сімейних лікарів. Це дуже важливо на сьогоднішній час. Харківська область має бути лідером щодо вакцинації. Зрозуміло. Ми зараз стоїмо на уже початку нової хвилі з штамом омікрон. Хочу вже сказати, що 14 січня було направлено 30 проб до Києва, і вже ми маємо результати. Зараз приблизно 40% – це вже штам омікрон. Тому прошу взяти до уваги, що починає рости захворюваність, тому обов'язково це перше – це вакцинація, друге – це дотримання масочного режиму, особливо в закладах, де скупчується багато кількість людей. Прошу звернути увагу, що зараз зайнятість ліжкового фонду складає приблизно 25%. З сьогоднішнього дня спільно з Міністерством охорони здоров'я та Харківським національним медичним університетом розпочинається заняття для первинної ланки, другої ланки та третичної ланки з особливості надання допомоги хворим з COVID-19 з новими штамами. Вони будуть приблизно тиждень тривати, потім після цього будуть ще окремі навчання з постковідними станами, особливо в ендокринології. Від початку вакцинальної кампанії вже в регіоні було щеплено приблизно 2 мільйони 100 тисяч щеплень. Усього від загальної кількості населення у Харківському регіоні прощеплено вже 52%.